цьому році я вважаю, що найбільше досягнення було це те, що ми залишили в повній мірі для молочників і м'ясників, хто займається тваринництвом, пільгову систему податкової. Також в бюджеті 2017 року на відшкодування відсотків по кредитам буде збільшено суму з 200 до 700 мільйонів. Буде надано перший раз за останні декілька років, ми побачимо вітчизняному машинобудуванню державну підтримку і допомогу. Ну і суттєво збільшений бюджет, 5,5 мільярдів, це те, що дається сьогодні. Тому дійсно для аграріїв це буде. Я його не бачу. Тобто найбільш динамічна галузь, яка розвивається, і кожного року вона додає. Ви подивіться, навіть здавалося, що вже нікуди, вже все, але кожного року 10-15% АПК додає і в валюті надходжень, і в виробництві продукції. Тому я не обіцяю ніяких звершень для аграрів. Для аграрів головне стабільність, і щоб вона була постійна, щоб була. Я вважаю, все головне, хто хоче розвиватися, підтримка з боку держави – це відшкодування відсотків по кредитам. А хто вважає купувати техніку, держава повинна підтримати коштами і вітчизняними для вітчизняного виробництва. І якщо це хтось захоче імпортну техніку, підтримка аграріїв, щоб не були скорочені всі програми ті, які є. І щоб ми, в першу чергу, головне моє завдання – це щоб в Україні була переробка аграрної сільгоспвиробів.